Село Бугрин вперше в історії прийняло фінал Кубка Рівненського району з футболу. На тутешньому полі зустрілися Карс Бармаки та Агат Симонів. Міцний середняк вищої ліги чемпіонату району та поточний лідер нижчого на ранг дивізіону. Обидві команди вперше дісталися фіналу Кубка, і матч обіцяв бути непередбачуваним. Голова Рівненської районної асоціації футболу Ярослав Коломис пояснив, чому головний поєдинок вирішили провести саме у Бугрині. Село Бугрин – це приклад для інших населених пунктів, якщо районні центри в нас мають стадіони. І тому статут говорить, що ми повинні нести пропаганду футболу і показувати, що є футбол не тільки в районних центрах, а й в селах. Фінальний матч зацікавив кілька сотень уболівальників. Подивитися за головним кубковим протистоянням прийшли як місцеві, так і фанати команд-учасників. Для бугринської громади, зі слів її керівника Сергія Пилипчука, це знакова спортивна подія. І хоч сільська команда «Калина» не пробилася до фіналу, все ж рівень суперників достойний. Ми з приємністю відгукнулися підтримати, що ми підготовимо поле, надамо якісне, сучасне поле. Я можу з певністю сказати, що сьогодні воно в сільській місцевості не з кращих на Рівненщині. Для нашої громади це є престижно, тому що село побачить рівень фінальної гри Кубка району. Перед стартом самого матчу футболісти та вболівальники вшанували хвилиною мовчання усіх захисників України, які загинули на війні. А невдовзі стартував і сам поєдинок. Симонівці активніше розпочали і більше контролювали м'яч. Однак до по-справжньому небезпечних моментів справа не доходила. Тим не менше, ігрова перевага Агату вилилася в перший забитий гол на 32-й хвилині. Юрій Міщанін замкнув подачу з флангу влучним ударом головою. По перерві команда з Бармаків намагалася перехопити ініціативу, але симонівці грамотно перекривали усі ходи до своїх воріт. А в одній із контратак півзахисник Агату Василь Турчинський змарнував 100% нагоду подвоїти рахунок. Важливо, мабуть, завжди ніколи не здаватися, до кінця грати. Але цей момент буде, я думаю, ще довго мені снитися, мабуть. Однак замість того, щоб покарати Агат за невикористаний момент, Карс пропустив ще раз. Вже в компенсований арбітром час другий цвях у ворота бармаківців забив Богдан Оліферук. Як підсумок, перемога Агата з рахунком 2-0 – перший в історії клубу кубок. Після матчу футболісти, тренери та вболівальники, які упродовж всього поєдинку гучно підтримували своїх, довго святкували цю перемогу. Гравці симонівців назвали цей тріумф довгоочікуваним і закономірним, як винагороду за стабільну та рівну упродовж всього поєдинку гру. Мабуть, за рахунок характеру ми краще боролися, старалися, переважали команду моментами, створювали більше. За рахунок цього, думаю, ми перемогли. З самого початку наша ціль була мінімум вийти в фінал і зіграти достойно. Загалом команда зібралася, гра була рівною, але вдача була на нашій стороні. Я гадаю, що в деякій мірі результат справедливий. У гравців та тренера Карсу після гри емоцій не залишилось. Наставник команди з Бармаків Дмитро Вознюк розповів, що його підопічні не змогли зібратися після першого пропущеного голу і поспішали з рішеннями. Однак додав, що ця поразка стане уроком для команди в майбутньому. Були плани і на чемпіонат, і на кубок, але в кубку дійшли до фіналу. В чемпіонаті ми його проіграли ще в першому крузі, скажімо так, ми вилетіли з гонки за лідируючі позиції. Але це футбол, не завжди збувається те, що ми плануємо. Ми працюємо над цим, але цей рік нам не вдається поки що добитися результату, якого ми хочемо. Для Агата цей успіх є історичним. Команда із Симонова лише 2 роки тому повернулася на футбольну карту Рівненщини. Виграла 2-гу лігу району, а нині лідирує у 1-й. У колективі зібрані як гравці з рідного села, так і з інших районів області. Вболівальники і гравці Агата налаштовані у найближчі дні продовжувати святкувати перемогу в кубку, про яку давно мріяли і на яку сподівалися. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.